розпочинаємо випуск із неперевершеної оперети «Летюча миша». Це один із найдивовижніших творів Йогана Штрауса молодшого. Оперета названа на честь головної героїні Розалінди, яка на балу була у костюмі летючої миші. У такому образі чоловік її не впізнав і закохався без пам'яті. На цьому маскараді була ще одна маска, яка зуміла проявити талант і здійснити заповітну мрію. Що ж із цього вийшло, дізнаєтеся сьогодні у Львівській опері. Початок 18:00.